Україні стартував новий сезон гонок 2018 року пересіченою місцевістю. Перший етап чемпіонату з кантрі-кросу для квадроциклів у Київській області зібрав понад півсотні спортсменів. Крижаний драйв – так назвали організатори ці змагання. Понад 14 кілометрів засніженої дороги долали учасники на квадроциклах. Траса прокладена по звичайних ґрунтових дорогах. Вона передбачає безліч підйомів, спусків, несподіваних поворотів, ям і небезпечних трамплінів. Наступні етапи чемпіонату України з крос-кантрі на квадроциклах пройдуть вже не в снігу, а на ґрунті. Навесні змагання проведуть у Чернігівській і Харківській областях. Найкращі гонщики усіх етапів представлять Україну на міжнародних чемпіонатах.